Ну, тоді напишеш. Очі, прикол. Вот этот сантехник приходить. Я кажу, я ок. Кажу, я нічого не чіпала. Абсолютно. Він на мене дивиться, регоче. Кажу, що ви хочете, робіть, блін. Він зробив. Таке, я кажу, ну, типа, там хвилин дві. Кажу, що я должна вам? 150 гривен. Кажу, що? За те, що ти підкрутив, та я могла би сама. Ну, тебе не бачу. В смислі, тебе не бачу. Ну, коротше, ребят, я написала власнику, що ви мені должні з оренди зняти скільки-то там. Чуєш, я що, дарувати буду? Мать працює. Та це недорого. Немає загрузки. Немає загрузки. В смислі немає, які загрузки? Ти мене не бачиш чи що? Так. Не смішно. Это не смішно. Це я і то. Я і то Р понімаю. Не поняла. Да, не бачу. Я не зрозуміла, що? Що? Ну, я зависаю, чи що? Що Я не розумію тебе, сало. Сало на асфальті? Ти що, на приколі? Сало нельзя так. Це ж їжа. Щоб от это на асфальті. Що вам ще якийсь прикол розказати? Кстати, ребята, я похудала на 20 кілограм. Ну так от. Вспомніть, яка я була в началі. Отака. Це було просто жах. Ого. От бачиш, ого. Отак от уміємо, ребята. Ти що? Ну, не толстушкою, ну просто. Просто була, знаєш, упитаною. Ну, короче, давайте упустимо этот момент і скажемо, була толстушкою. Але зараз нормально виглядаю. Ну, але ще трошки треба схуднути. Скажіть мені, пожалуйста, коли я знайду хлопця, який буде мені платити за ногті? Вот это все сама. Все сама. Знаєте, зараз отак, хлопці, налітаємо. Хлопці зайняті. Це точно, хлопці зайняті. Андрій, привіт. Ніколи. Що ніколи? Як справи? Добре. В тебе як? Що може, може, хлопці бояться виходять. Норм. Ну це добре, що все норм. Коротше, я думаю, чому в мене голова так болить? Воно і дощ почався. Тепер понятно. Ще й магнітні бурі перед. Коли ти це кажеш, кого будемо бити? Прямо зараз будемо бити. Давайте їх будемо бити час. Тому що вони мені набридли вже. Вони мене вже не то, що набридли, вони мене вже пі-пі-пі запікає. Ну, серйозно, блін, що це за время таке, що типу, навіть хлопці не можуть вийти нормально на вулицю. Ну це прикол, просто ловлять отак на вулиці. І за них не кажуть і життя, це точно. От це прям точно сказано. Нема лічної житті абсолютно. Ребят, ви бачили, як в мене ногті одросли? Софія чисто сидить тут каже, ви бачили, як в мене ногті одросли? Дуже лізливі. Ой, да, опана, опана.
Чинок. Це точно, начальник. Начальник. Угу, ногти. Начальник. О, сало, дякую. Сало, ти що? Сало. Давай сюди сало. Дякую. Сало. Сало, короче, тут балує мене. Я й не успіваю нікого читати. Ви що? Масаж. Ніхто не хоче масаж спини зробити, а мені. Оце так болить. Ой, в мене, короче, сліпа вже, ребята. Сліпая. Хто би мені зробив? Давай ти мені, я тобі. Ай, буде так проще. Тільки ти перше мені, а потім я тобі. Коли я вже ляжу спати, а тобі скажу, та в следующий раз. Ой, Боже, як голова болить, ребята. На що так? За що тось? Лентяй вийшов. Короче, понятно. Я після масажу вже усну. От іменно, я така люблю, коли мені там масаж, та там клубкається весь із спини. Я така вже. Я вже засинаю така. Запретіть мені вот это принимать, потому что это ужас. Я скоро. Не понял, что смеешься? Кто ты такой? Я так и не понял. Ну, мопед, короче, спортивный этот на фотке. Так, не принимай. Не принимай. Ой, не можу, знаєш, я б сказала, це зависимість вже. Ну, хочеться бросити. Лучше я буду на ногті тратитися, тому що це моя любов. А от це такое. Тобі скільки років? А ну-ка, давайте вгадаємо. Ні, мені просто цікаво, як, ну, типа. Я навіть не знаю, хто це. Я навіть 17. Нет. Ты потом сказал, не буду. Почему тебя язык такой красный? А почему у тебя такие большие зубы, чтобы тебя можно было съесть? Думаю, уже можно. Что можно? Боже, мені хтось пише, я не пойму, що це таке, що це відбувається, ребят. Я про роки. А. Кому що, блін? Йо-моє. Хто про що думає? Потому. Блін, ногті.